Привіт, сьогодні покажу вам, як я копаю байткоін за допомогою свого старенького ноута і того телефона, що я невдало відремонтував. Як бачимо, він приносить 9,5 хеш. На ноуті зараз 28 і тут 22 хеша. І зараз на балансі є в мене 90 підтвердженого і ще 18 не підтвердженого. Щоб підтвердився, щоб кількість підтвердилась на баланс, потрібно 20 байткоїнів, тоді воно підтвердиться. Значить, виходить, в мене ноут в розетці сьогодні пробув 10 годин, 11, і це є 500. Коротше, пів кіловата за 11 годин. Ви можете собі підрахувати, в кого яка вартість, і прикинути, що воно коштує. Ну, але зазвичай це виходить біля гривні. Навіть менше, 70 копійок. А байткоін зараз коштує, зараз глянемо, декілька центів. Так, байткоін, де він у нас є? Не знаю, чи це правильний калькулятор. Бо от, наприклад, на телефоні за допомогою такого от додатка можна собі так само от. Це є телефон, до речі, Xiaomi Note 4X. Можна також запустити на ньому майнінг. І от, як бачите, швидкість 28, 28, 29, ну поки він ще не нагрівся, ну скажу, до речі, він не сильно гріється, то швидкість така от відносно велика. А коли вже трошки підніметься температура, то швидкість тримається в районі 26 хешей за секунду. Так, значить, що в нас? Байткоін. Байткоін, як бачимо, 0,01 цента. Навіть не 1 цент. Зараз помножимо на ту кількість, що за... Ну, це приблизно було, нехай буде 18 байткоїнів. Помножити на 18, то дорівнює 1-2 цента. І помножити на 26, 46 копійок. В общем, висновок який, що виходить вартість електрики 에, рівнозначно от заробку. Це на даний момент. Але з перспективою ми розглянемо наступне відео. Наступним відео ми порівняємо дані з Майнергейта, з мого відео, і дані, які зараз. Порівняємо, пройдемося по швидкості. Але це вже все в наступному відео. І також зберемо таку міні-ферму, таку для починаючого майнера з телефонів. Так, з телефонів і з цього ноута. Також в перспективі байткоін можливо підросте. Хтось навіть каже, що хочуть його зробити дорожчим за біткоін, але це мало ймовірно.
QZarcoin також на початку своєї історії коштував 4 долари. Зараз він по 1 центу. Якщо він би раптом піднявся, то можна майнити на от тому, що в мене є по 20 монет в день. Ну, а це якби було, якби був попередній курс, то би було 80 доларів на день, що непогано, але зараз це все в убиток піде. Зараз найвигідніше це є Монеро, але Монеро, щоб підтвердилось, треба намайнити. Зараз глянемо. Подивимося в дашборд на телефоні знову ж таки. Потрібно 0,05 Монеро. Нехай в мене швидкість буде сумарно 100 хеш. В принципі, якщо я підключу все, що можу підключити, це буде десь 150 хеш. Я Monero. Monero 0,05. Ну, за 2 дні я можу намайнити оцей баланс, щоб підтвердився. А суму, яку потрібно на вивід, це потрібно зараз вже, скажімо так, 0,02. Щоб вивести, потрібно мати 0,1 монеру, десяту частину. Розділимо на 0,02. Це є 5 тижнів. Якщо я добре порахував, так? 5 тижнів мені потрібно, щоб цей ноут працював нон-стоп. Разом з цим телефоном, ну і іншими. Ну, що трошки, звичайно, витягне електроенергії. Ну, але на даний момент, як бачимо, за Monero дають 122 долари. Ну і що цікаво, що... Ну, але про це вже все в наступному відео. Відносно ціни, який графік, то все, в мене є відео на каналі. Будемо робити порівняння, також покажу. Покажу, на чому можна майнити для починаючих і з перспективами на майбутнє. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за увагу. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал. До наступних відео. Всім удачі!